про кардинальну зміну життя, мотивацію та досягнення своїх цілей поговоримо з нашою наступною гостю. Вікторія Сковоронська, вже модель плюс сайз, вже знаходиться в нашій студії. Привіт тобі! Привіт! Ми побачили у сюжеті, як кардинально змінилося твоє життя. Ще 3 роки тому в тебе було воно взагалі дуже не таке, як зараз. Розкажи, зміни у житті, особливо такі кардинальні, вони зазвичай пов'язані зі страхом, таким переживанням, хвилюванням, невпевненістю. Що тобі або хто тобі допоміг ось так кардинально змінити своє життя, наважитися на нову професію? На нову професію – це, мабуть, мама. Тому що вона побачила перша, що для таких дівчат, як я, пишних, є кастинг на один телепроект. І подзвонила мені, я тоді була на роботі, і дзвонить, типу, «Доню, давай заповнимо анкету». Я думаю, ну, мам, ні, не будемо заповняти, тому що я не вважала себе красоткою. Я не вважала, що я така ідеальна. Ну, а не було цього страху, що змінюватись та куди, це ж інша професія? Страху тоді не було, був більше інтерес, що це таке. І я подала заявку, і мене запросили на перший кастинг. Я пройшла перший тур кастингу, потім пройшла другий тур кастингу, в якому я попала в сотку. Але після сотки мені сказали, що дівчинка, ти дуже велика для моделі plus size. Завелика для моделі plus size? Так, я тоді була завелика для моделі plus size, і тоді мене це... Шокувало. Мене трохи дуже шокувало, і я не знала, що робити. Мене так зламало, що, блін, ти дуже велика. І що ти робила? Що я робила? Я першим ділом приїхала додому, я недільку або дві поплакала, я така дуже велика. А на третю неділю мені попалося повідомлення, що в Києві є кастинг для моделей, для одного бренду італійського. Я подала туди заявку. І мене запросили в Київ. Ого! Так, запросили, щоб я показала, що я вмію. На той момент я нічого не вміла, дівчата. Я не вміла позувати в камеру, я не вміла ходити по подіуму, я нічого не вміла. Ну і як ти оцей перший досвід? Чи він вдалий був? Був дуже вдалий, тому що на цьому кастингу, в цьому проєкті, в італійському, я зайняла 2-е місце. Приз глядацьких симпатій в мене був. І я стала обличчям цього бренду. І мене директор цього магазину, для якого ми фотографувалися, вона сказала: «Віка, ти ідеальна, в тебе є всі шанси для цієї професії, тому не здавайся». І тоді я зрозуміла, що треба працювати над собою, треба вчитися всьому, чому повинна знати модель. І я почала ютуби, просто переглядала відео, де вони позують, ходять, як правильно, як неправильно. І тоді мені я кайфувала. Ну, це тоді саме стався момент, що ти зрозуміла, що моделінг може бути твоєю професією. Коли стався, що я вже зрозуміла, що моделінг – це моя професія, це було, коли я поїхала до Миколаєва дефілювати в одязі Андретана. Ага, ось тоді... І навіть не на цій італійській фотосесії, ні. Навіть ще не тоді. Ні, ага. Не тоді, тому що я розуміла, що це розваги для мене. Це несерйозно було. А коли вже в тебе ти їдеш 15 годин до Миколаєва, і ти розумієш, що в тебе в кишені 300 гривень лежить, це і таке було. І розумієш, що треба, ти цього хочеш, і ти хочеш вийти в одязі Андретана. Тому що для мене Андретан – це був… Ідол. Ідол, бог. Я скажу, бог стилю і бог моделінгу. Тому що у нього були найкращі вбрання для моделей plus size. Після першого
проєкту телевізійного, він випустив свою колекцію, і мені вона так дуже сподобалась. Я дуже хотіла бути в цій колекції, щоб її представляти. І в Миколаєві мені вдалося, і тоді я це все прочувствувала, і я зрозуміла, що я хочу бути моделлю. Тобто, дивися, ти все робила сама. Перші кроки, сама подавала заявки на телепроекти, сама подавала заявки участі на різні конкурси і сама знаходила для себе якісь кастинги. Так в тебе було? Так, я все сама. Я не зверталася до модельних агентств, тому що розуміла, що модельне агентство – це модельні агентства. А коли ти сама шукаєш в інтернеті десь заголовки, хтось там щось тобі сказав, о, там є воно, і я кидала, були розочарування, тому що якщо ти кидаєш на 50 заявок, а тобі з цих 50 заявок тільки одна заявка одобрюється, що ти проходиш і ти підходиш замовнику, то це круто. І я не здавалася. Бувало таке, що в мене опускались руки? Чесно кажу, це було, і я хотіла кинути, вже не хотіла нічого. І говорила, зачем мені моделінг? Типу, не виходить все, да, навіщо я туди б'юся об стіну? Не хотілося нічого. Чесно. Але що ж таке, що тебе все одно тримає зараз, що ти... А тримає те, що в моделінгу я чувствую сама себе, що це моє, що я відчуваю таке відчуття, воно непередаваємо. Тому що кожна людина, коли знаходить свою ідеальну роботу, вона прагне працювати на цій роботі. Оце моделінг – це, мабуть, моє. Те, що я хочу і буду, навіть якщо в мене коштів не буде, але я все одно буду їхати за 3-9 земель, щоб попасти на кастинги. Так. І з якими перепонами, ось ти вже займаєшся моделінгом 3 роки, і з якими перепонами стикається модель плюс сайз, якщо вона тільки починає свій шлях? Найперше те, що не всі відгукуються, так? Це найперше. Що ще? Ще те, що наші замовники, вони дуже мало платять. Але вони хочуть, треба щоб... бути готовими. Да. Ми повинні готові, що ми можемо працювати безкоштовно або за якусь мінімальну плату. Але так як я вже працюю моделлю, то у кожної моделі є свій прайс. За мінімальну плату, якщо це білизна, в мене таке було, що я відмовилась від цього, від білизни, але я дуже хотіла фотографуватись в білизні, але за 200 гривень в білизні я фотографуватись не буду, тому що є свої рамки. Якщо ти з першого дня покажеш, що ти можеш працювати безкоштовно, то ти... далі так і буде. Да, так, далі так і буде, тобі ніхто не буде платити. А зразу треба ставити рамки. От в мене час такий, за час я хочу заробити. Якщо ось ні, за цю роботу так. Я хочу стільки. Якщо так. Ні, то вибачайте. Ні, так ні. Вибачайте, шукайте другу модель, якщо я вам не підходжу. По ціновій гамі. Віка, багато хто з дівчат такі сором'язливі, знаєш. Особливо, якщо ти така пухкенька дівчинка, надто сором'язлива. Як ти оце вперше наважилася у білизні? Ти так кажеш, мої улюблені такі фотосесії у білизні. Ти так кажеш просто. Як це так наважитись у білизні, сфотографувати ще? Усі не хочуть там роздягатися у купальниках ходити, знаєш, на пляжі, що це так можна. А тут ти кажеш, що роздягнутися перед камерою, ще й сфотографуватися, потім усі побачать, як себе так налаштувати. Ще й для реклами. Ще й для реклами. Я скажу, ще й борт зроблять, знаєш, величенький, у центрі міста. Я мрію про це. Що я на борді, в білизні, щоб на мене всі дивилися. Я скажу, що я своє тіло люблю. Воно не ідеальне. У мене є і целюліт, є і складочки, але це моє тіло, і воно для мене ідеальне. Я не розумію тих дівчат, у яких тіло ідеальне, але вони в ньому шукають якісь недоліки, що їм не подобається.
Я ж кажу, камон, дівчата, гляньте на мене, ну, я не соромлюся. Скажу ще, що перший мій вихід у купальнику – це був на проєкті на одному із українських телеканалів. Я тоді не соромилася. Ще я не соромилася, це, звісно, буде стидно, но на першому кастингу, на першому етапі ми повинні були фотографуватися. Я приїхала в платі такому длинному, і ніхто, ну, я не могла в цьому платі показати своє тіло, тому що воно закривало повністю. Все. Все. Угу. Ну, тільки груди в мене були відкриті. І така мисль – роздіватися. Треба показати. Треба показати. І... Ну, вже ж приїхала. Треба вже всю себе показати. І я роздяглася. І я фотографувалася в одній нижній білизні. Без верху. Та ти що? Я не соромилася. Так ти дійшла до сотні, мабуть. Так, да, я так дійшла до сотні. А що мала сказати? Смітлива дівчинка, беремо її. Тоді я боялася. Що скаже мама? Що мама сказала, до речі? Каже, це твоє життя. Я вважаю, що ти зробила правильно. І тоді, коли мені подзвонили за 4 дні до сотки, о 10 годині вечора, я вже лягла відпочивати, і мені дзвонять: Вікторія, ви проходите далі. Ви повинні через 3 дні бути у Києві. Дівчата, а в мене робота. Як? Я їду, договарююсь за роботу, мене не відпускають. Що ми робимо? Звичайно, пишемо заявлення. Звільняємося. Да, я звільняюся. О, так. І тоді я кардинально змінила своє життя. І я не вернулася туди. Ти не жалкуєш про це? Ні, я не жалкую. Тому що, що робиться в житті, не треба жалкувати. Ніколи. Все на краще. Все на краще робиться. У вересні, до речі, минулого року ти взяла участь у першому всеукраїнському конкурсі краси для моделей плюс сайз. І не лише взяла в ньому участь, а ще й виграла титул «Міс Талент». Розкажи, що для тебе став цей проєкт, цей конкурс і оце здобуття цього титулу? Чи він тобі дав більше там впевненості у собі? Що тобі дав цей конкурс? Мені цей конкурс дав те, що я зрозуміла, що я найкраща. Для себе і для людей, що я не буду соромитися, я буду робити те, що я хочу. Тому що я до цього конкурсу готувалася ретельно. І я вже говорила, що я дуже хотіла, щоб я стала міс Талант. Ну, так воно і здійснилося. Мрії здійснюються, так говориться. Я бачу, що вже друга історія, і я мріяла про це, і потім все сталося. Тому що мрії збуваються. І до цих мрій ще треба щось трошки робити. Йти. Не просто сидіти, а просто йти. Так. І до міста, ну, до міста Pop the World, в мене за 3 дні я змінила повністю свій виступ в талантах. Тому що в мене не виходило, не виходили рухи. А потім мені племінник такий: давай зробимо шоу мильних кульок. І я приїхала зі своїм оборудованням, зі своїми мильними кульками. І я скажу, це було найкраще шоу. Фурор такий. Фурор, і знову да. Ти ризикнула, і знову я все ризикнула. Вдалося. І я ризикнула, ще в мене ще було відверте таке вбрання. І я не соромилася цього. Чи була така ситуація в житті в тебе, коли ти все ж таки соромилась, там, мабуть, може, у школі там, свого тіла, а потім щось ти змінила у собі, ти полюбила себе, ти полюбила своє тіло. Як оцей перехід відбувся у тебе? Навчи дівчат. В мене в школі я теж була дуже пухкенька, навіть занадто була пухкенька. Я себе не любила, я вдягалася в якісь лахмуття такі, ну, незрозумілі, щоб скрити своє тіло. А потім, коли вже пішла в університет, я почала займатися кікбоксингом. Я схудла. І схудла так доволі добре, і я стала худенька. Мені подобалось, ну, худенька так худенька. Але коли ти кидаєш спорт, то вага до тебе повертається. І я вже звикла до того, що я пухкенька. І не соромлюся цього. І всім дівчатам я бажаю, щоб вони не соромилися. Тому що кожна дівчина, жінка, вона прекрасна в своєму тілі. Як Бог нас создав, так ми і повинні бути. Ну і які ж в тебе плани на 20-й рік? 19-й рік такий був
феєричний місць талант, фотосесії. 20-й рік, щось вже запланувала собі, якісь цілі поставила? Так, цілей у мене дуже багато. Перша ціль – це, мабуть, відвідати Італію і відвідати її на свій день народження. Це моя така дуже велика мрія, щоб я там побувала. І, ну, багато цілей по роботі. Хочу підписати контракти, щоб не працювати вже в Україні, а вийти в страни СНГ, щоб працювати вже на більш високому рівні. Угу. І ми знаємо, що найголовніша твоя підтримка – це мама, і вона нещодавно відмітила свій день народження. У тебе є хвилиночка для того, щоб привітати мамусю з днем народження. Мамочка, поздравляю тебя с днем рождения, ты самое дорогое, что есть у меня в жизни. Ты наш ангелочек, и, наверное, прости за то, что когда мы тебе не звоним, когда мы не видим твою грусть, зная, что мы тебя очень сильно любим. И я поздравляю тебя с твоим днем рождения и очень-очень сильно тебя люблю. О, телеканал ми долучаємось Дмитро, так, так до привітань. Дякуємо, що ви виховали свою донечку саме такою активною, бойовою, такою енергійною, і вона є прикладом для багатьох дівчат. Так, у нас у студії сьогодні була Вікторія Сковоронська, це модель плюс сайз Дніпровська. Дуже дякуємо сьогодні, що прийшла до нас та поділилася своєю історією і своєю мотивацією.